Маємо ці гроші. Що ми можемо на них? Це дві сонячні станції для зарядки. А як називає? Ірина. Ірина, давайте поаплодуємо Ірині. Ірина отримує якусь футболочку. Деньги вперед. Звичайно. Нормально. Ірина каже, не в футболці справа. І це так, так і є. Реально так і є. Я не думаю, що зараз буде доречно нам робити цю операцію. Давайте більше для Ірини. Ну ви круті, реально. Я вам так скажу, з війною взагалі все так переплуталось, що зараз у нас аукціони на концертах, концерти на концерти, безкоштовні концерти, просто гроші не за що, просто передайте хлопцям ось, а ось танк, окей. Нормально тобі. Yeah.
нас залишилася одна пісня. Якщо ви готові вмирати заради однієї пісні, то ми залишаємося тут. Якщо ви ні, то ми виходимо. Зараз підходили люди і казали, коли вже ця пісня «Полями». А «Полями» вона наступна має бути. Єдина проблема зараз
Я все ж таки хочу зняти на неї відео, але в ситуації в теперішній це дуже складно. А я шукаю шляхи, я її знайду, і пісня вийде і побачить вас, а ви побачите і почуєте її. Після «Боремо» в мене був план видати пісню «Місто». І саме цією піснею хотілося б закінчити сьогоднішній концерт. І що ви кажете? Давайте.